Станом на 15 травня з укусами кліщів було зафіксовано 72 звернення від дорослих та 44 від дітей. Статистика невтішна. Та щоб убезпечити кременчужан від цих паразитів, у місті проводять санітарну обробку парків та скверів. Благоустрій Кременчука уклало договір з Десцентром на дезінсекцію зелених зон, які обслуговує комунальне підприємство. Сьогодні проводяться санітарні мероприятия в сквері Бабаєва. После этого мы передвигаемся на бульвар Пушкина. Выполняем заказ города, уничтожаем насекомых, конкретно клещей. Працівники Десцентру розпочали свою роботу з 6 години ранку, аби не заважати комфорту містян та убезпечити їх від можливих неприємних наслідків. 8 утра, коли підуть люди, буде просто дуже проблематично всім об'яснювати і зупинювати. Хоча ми, в принципі, як ви бачите, загородили, предупредили, але все одно це складно. Тому і почали працювати з 6 утра пораніше. Нагадуємо, що Десцентр використовує сертифіковані та безпечні для людей хімзасоби, але окрім досить різкого запаху, можлива поява алергічних реакцій. Та такі заходи просто необхідні, адже кліщі є переносниками серйозних захворювань, і про це знають всі. Важливо, тому що дітки ж ходять по газонам, ну і взагалі вони ж лазять і на дорожці, щоб, ну, опасно кліщі взагалі, тому, ну, я вважаю, це правильно. Дезінсекцію вже проводили в парках Миру, Крюківському та Придніпровському. Завтра і післязавтра санобробку робитимуть у парку Ювілейному. Звертаємо вашу увагу, що в найближчі три дні, прогулюючись сквером Бабаєва та бульваром Пушкіна, краще не заходити на траву та приділити особливу увагу гігієні відкритих частин тіла після відвідування паркової зони. Сергій Лашко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.